Мейкап, різноманітна біжутерія або ж яскраві речі – сьогодні це далеко не всі способи виокремитись з натовпу. Нині серед черкащан актуально прикрашати своє тіло справжніми витворами мистецтва. Один із найрозповсюдженіших – татуаж. За словами фахівців індустрії краси, бути завжди з макіяжем і при цьому не користуватися косметикою сьогодні полюбляє багато черкащанок. З приходом весни попит лише збільшується. Татуаж или перманентный макияж, другими словами, это тот макияж, который не стирается, не смывается, он всегда остается при вас. Косметический татуаж – это такая процедура, при которой краска или пигмент вводится под внешний слой кожи. В среднем татуаж держится от 2 до 5 лет. А деякі черкащани не зупиняються на прикрашанні лише брів та губ. Перетворюють на картину усе тіло. Робити це студентка Ніка розпочала, коли їй виповнилось 18. Зараз на тілі дівчини 6 зображень. Запевняє, що любов до тату передалась їй від мами, яка була справжнім майстром у цій справі. І мама його оплатила, тому що в мене мама теж була тату-майстром, і зараз у неї вже рукав ми дороблюємо. От. Тобто в мене мама добре до цього поставилась, і єдине, що вона просила, щоб це було щось невеличке спочатку. Напевно, всі мами це просять. От. Але зараз вона вже не звертає уваги на нові тату, які в мене з'являються, вона вже звикла. Хлопець Ніки Костя зробив своє перше тату усього рік тому. Зараз на тілі юнака понад 10 таких прикрас. Костя запевняє, що татуювання як наркотик. Поки робиш перше, уже плануєш друге та третє. Перше моє татуювання – це надпис «My life is mine». Не знаю, як правильно воно переводиться по граматиці, але для мене це значить, що моє життя належить мені. Ті ж, хто не хоче мати довготривалу прикрасу, надає перевагу боді-арту. Студентки Валя і Юля почали займатися цим незвичайним розписом 4 роки тому. Боді-арт – це мистецтво розпису тіла спеціальними фарбами. Малювати живі картини дівчата навчилися самотужки. Звичайне захоплення переросло у справжнє хобі. Дійшло до того, що ми захотіли зробити свою власну виставку. Це була виставка в минулому році, в квітні. Присвячувалась вона пасті на тему писанка. Ми зробили, у нас були власні постановки в Черкаському художньому музеї. Це така перша наша серйозна річ з Валією. Майстрині запевняють, що на відміну від татуажу, боді-арт користується попитом не лише у жінок, а й у чоловіків. Чоловіки зазвичай, вони квіти не хочуть і так далі. В основному це абстракції, можливо, якась зброя також є актуальним для них. Зброя, можливо, якісь там мечі, назви, надписи, дійсно, імена своїх коханих. Спеціально для телеканалу «Віка» дівчата показали процес створення живої картини. Для цього майстрині використовують тіло моделі. Малювати вирішили квітку. Майстрині знають секрет, як зробити таку картину довготривалою. Для цього додають до фарби мед та шампунь. Як прикрашати своє тіло, вирішувати вам, але обирати є з чого. Вікторія Хамаза, Роман Буша, «Віка новини».